Війна не лічить жертв, війна не дозує втрат. В один день білі скорбота чорним крилом накрили Сухополуянську громаду двічі. В останню путь із військовими почестями, із тугою в серці і відчуттям великої втрати 17 травня провела громада і другого загиблого свого земляка Олександра Подреза. Трагічні новини не полишають нашу громаду. І сьогодні у нас дійсно подвійне горе. Ми прощаємося з двома захисниками України, жителями нашої громади, один з яких – Олександр. Від імені Сухополуянського сільського голови, депутатського корпусу, виконавчого комітету сільської ради і кожного жителя громади ми приносимо щирі співчуття рідним і близьким. Ми розділяємо ваш біль, ми підтримуємо вас у годину скорботи. І цілком і повністю розуміємо, що ніякі слова підтримки, нічого на сьогоднішній день не варте життя найріднішої людини. Олександр Подрез народився 14 жовтня 1981 року у місті Дніпропетровськ. У 2000 році разом з мамою переїхав у село Малківка на Прилуччині і став невід'ємною частиною громади. Люди добре відгукуються про Олександра як односельця. Шкода на такій втраті, співчуваю рідним, близьким. Олександр був завжди ввічливим, доброзичливим і просто доброю людиною. Дуже шкода хлопців. Шкода не тільки їх, шкода їхніх матерів, жінок, дітей, які залишаються без батьків. Надіємося, що це скоро все закінчиться і сподіваємося, щоб швидше настав мир. І всі додому повернулися живі, і всі всіх дочекалися. Саша Подрез, він сам малківчанин, я сам родом з Малки, живу там в Малківці, в такому плані. Я цю дитину знав, особисто знав, і хочу сказати так, що вічна пам'ять цим всім героям. Вони дійсно пішли на небо, і будуть захищати нас звідти, і наша війна із Росією, вона права, і ми обов'язково переможемо. Переможемо в тому випадку, що ми всі згуртуємося. І згуртуватися це потрібно ми обов'язково. Не можна так, що хтось відсиджується, а хтось воює. Але, на жаль, у нас це присутнє. На сьогоднішній день це воно є в нашій країні. От коли ми всі станемо на захист нашої держави, от тоді ми переможемо любу силу. Вічна слава! Царство Небесне. Боронити рідну землю Олександр Подрез пішов іще в 2014 році. Воював на сході України. 24 лютого 2022 з початком повномасштабної війни знову в строю. Олександр був навідником танкового взводу роти вогневої підтримки військової частини А-73-30. Під час виконання бойового завдання 11 травня 2023 року Олександр Подрез загинув на Луганщині. Віддати шану оборонцю на Прилуцькій землі прийшли рідні, друзі, жителі громади, його бойові побратими. Війна вибирає кращих завжди. І це показує кожен випадок. На жаль, показує, що кращі ті, хто виконують завдання свої на всі 100, які прикривають, не бояться ні в стичку пойти, ні пособирати навіть чужих поранених в полон і так далі. Тобто проявляє себе так, як повинен проявляти себе військовослужбовець, боєць, мужчина, людина, яка захищає свою країну, свою землю. Залишились діти, жінка, сім'я. Він мог не йти, а він пішов. І в Олександра Подреза, як і в кожного військового, що боронить Україну, було одне завдання. Не допустити цієї ворожої техніки, людей і їхнього мислення, навіть перебування на нашій землі. Тому що це недопустимо. І неприпустимо, щоб наші діти, там, і молодь, яка буде, і тих, хто буде з'являтися, щоб вони вже навіть не знали, хто це такий у нас був сусід. А наразі цей сусід продовжує забирати життя найкращих цвіту України. І смерть кожного воїна – це не тільки біль родини, біль його побратимів, це біль усієї громади, це біль всієї України. І наш святий обов'язок – проводити їх в останню путь. Щоразу, як хлопці приходять на щиті, як то кажуть, додому повертаються в Прилуки, ми щоразу тут, під церквою, і тут проводимо його в останню путь. Це дуже сумно. Це дуже сумно, ми втрачаємо найкращих, втрачаємо молодь, втрачаємо сильних, мужніх чоловіків, але, мабуть,
Для того нам потрібні такі часи важкі, щоб ми зрозуміли, що ми українці, що ми нації, що ми варті найкращого майбутнього. Вічна пам'ять хлопцям, героям. Царство Небесне. Ми з своїми колегами стараємося приходити завжди на поховання воїнів, яких привозяться на святий обов'язок. Те, що саме мало можемо зробити, прийти їх привезти в останню путь. І там, допустимо, важко про це говорити, але вони захищають наш спокій, наш добробут. Ну, все, ось ми зараз користуючись цим, ми живемо в місті Прилуках і маємо все. Сім'ю маємо, маємо магазини, театри, футболи, перефутболи, все інше. Ми це маємо. Дякуючи цим воїнам. Я вважаю, що цей борг ми повинні віддати для того, щоб і вони стоять там, для того, щоб вони не стояли тут. Щоб Росія тут не була. Тому що оті квітневі місяці минулого року, коли стріляло і ждали кожну секунду, що зайдуть, не варто. І захищати жінок, дітей, обов'язок чоловіків. І, на жаль, цей обов'язок зачасту закінчується, як мінімум, кров'ю. Вічна пам'ять. Як кажуть герої, живі доти, дотки жива пам'ять про них. Тому наше головне завдання на сьогодні – зберегти пам'ять про Олександра. Тому що він, як і ми всі, любив життя і хотів жити. Але, на жаль, його життя трагічно обірвалося. І сьогодні ми проважаємо його в останній путь. Вічна вам пам'ять, Олександре. Від рідних, близьких, усіх знайомих, від усіх українців. Справжній патріот, вірний захисник України. Таким назавжди залишиться в нашій пам'яті старший солдат Олександр Подрез. А його ім'я навіки буде взірцем мужності та незламності. Прилуччина стала останнім місцем спочинку героя. Поховали Олександра у селі Малківка Сухополов'янської громади.